Франція, місто Мец. Країна ще в січні не була в зоні ризику, але зараз через поширення коронавірусної інфекції вона на третьому найскладнішому рівні епідемічної загрози. Рішенням президента в країні запровадили жорсткий домашній карантин. У нас карантин уже протягом тижня, такий дуже суворий, тому що нам заборонено виходити з хати, нам треба заповнити декларацію для того, щоб вийти за покупками або на роботу, або відвідати аптеку. Пробіжки навіть заборонені. От можна навколо будинку 500 метрів пробігати, а так далеко вже не можна. І також не можна ходити вдвох, збиратися, навіть сім'єю не можна вийти. За порушення режиму або вихід без декларації – штраф 300 євро. Документ людина або пише сама від руки, або роздруковує. Робиться кожного разу, коли потрібно вийти. Причину вказує обов'язково. Попри такі жорсткі умови, люди не панікують і згодні з рішенням влади. Ви знаєте, абсолютно всі сприймають нормально. Бачать, скільки кожен день передають, скільки у нас випадків, скільки смертей від коронавірусу. І люди погоджуються на все. Вони тихенько сидять. З вікна я не бачу жодної людини, жодної машини. Взагалі тиша і спокій. Президент США Дональд Трамп через коронавірус ще 20 березня оголосив країні надзвичайну ситуацію. Влада скасувала публічні заходи та закрила навчальні заклади. Проте в різних штатах поступово додаються нові обмеження. Зокрема, в Джорджії, місто Атланта, зараз закриваються ресторани та кафе. І це справжня проблема для американців, адже вони практично не готують вдома. Призупиняють роботу й інші компанії та банки. Я скажу то, як відбувається це тут. Люди доволі сильно панікують, так же само, як і в інших країнах. Більшість людей заходять в магазин і скуповують повністю все. Заходя в магазин, в першу чергу можна заметити, що всі полки, які були повні, вони зараз на полу пусті, деякі повністю пусті, просвічуються наскрізь. Та ж сама Америка, штат Колорадо. Проблеми аналогічні. Порожні полиці супермаркетів, зачинені магазини та мінімум людей на вулицях. Закуповується по повній, аби рідше виходити та менше контактувати з іншими мешканцями. Спочатку була така от невелика паніка, люди змітали овочі, консерви, якісь крупи, але це все поповнювалося одразу. Олена влаштовує для відкритого невеличку онлайн-екскурсію супермаркетом. Вже другий тиждень продовжується карантин у місті Колорадо Спрінг, що викликано коронавірусом. І я знову знаходжусь у магазині з мережі Target у відділі туалетного паперу. Як бачите, полиці пусті, але мені вдалося знайти ось таку останню упаковку туалетного паперу. Як бачите, яйця теж розкупили, немає зовсім ніяких. Ні дешевих, ні дорогих. У період коронавірусу досить популярним продуктом є цибуля. І як бачите, в середині дня вже майже пусті полиці. Карантинні обмеження всюди різняться. Проте кілька правил однакові для громадян різних країн. Максимально скоротити особисті контакти та дотримуватися правил індивідуальної гігієни. Дар'я Пшенична, Ярослав Засоба, Костянтин Кесар. Open News, телеканал «Відкритий».